Звичайні молоді чоловіки 35, 40 та 27 років. Здавалося б, звичайні люди, зовсім різні, але є дещо, що їх об'єднує. Вони наркомани. Далі реальні історії життя закарпатських хлопців. Я прийняв, мені сподобалось. Потім я вліз по вуха, а коли вже поняв, що пізно вертатися, до сих пор. Це була ширка. Це опіоїдний наркотик, який колиться. Звісно, до того була і травичка, балувався, і таблетки, і порошки, і дискотеки. З друзями, кажу, перший раз попробував, так і попав в цей капкан. Хто перший раз попробує, вже все. Мало, я жодного не знаю, хто би попробував і сказав би все. Із 16 до 24 я був в системі, в глухій системі. Це болезнь. Я хвора людина, мені треба допомога. Так же само, як діабетикам колять інсулін, мені треба приймати наркотик. Якщо я один день його не прийму, я вже на другий день не встану з кроваті. Він не хоче, аби його бачили, йому і так важко у житті. Через помилку дитинства від нього відвертаються усі нові знайомі. Йому важко знайти роботу та своє місце у житті. Сьогодні він на замісній терапії на зменшеній дозі і вірить, що зможе. Він знає одне – наркотиків більше у його житті не буде. Це в мене є любима дівчина, заради якої я хочу це зробити. Проходжу курс детоксикації і не буду вже сюди ходити. Забуду про наркотики. Воно мені не потрібно. Я відійшов від цього і дуже радий. З 15 років на голці. Бачив, як його друзі помирали від передозування. Його вигнали із дому. Він переховувався від правоохоронців. Через залежність був змушений на вуличних умовах варити неякісні речовини. Перше спробував я в 8 класі. В принципі, я шукав цього. Я не хочу сказати, що мене штовхали на це там мої друзі. Ні, це брехня і я не вірю в це. Це людина сама вибирає. 2006 року я вживав ін'єкційний наркотик, такий як ширка. Потім вже пройшла система, коли систематично я почав вживати. Коли мене почало кумарити, тоді вже так, було тяжко. Але на то время, іще до 2004 року, майже з наркотиками не було проблем. Появився героїн. Героїн за одну ніч, 8 друзів у мене зразу від передозування загинуло. За одну ніч. Варив, підторговував, з цим всім дійшло в мене дозування до 25 кубів в день. Крадіжки, обман, кидалова, і тому подібне. І проблеми, вони накачувались одна за одною. Потрібно було рішення. Низка хвороб, важкі часи ломок. Покинув Київ, сьогодні живе в Ужгороді. Вірить у Бога, не знає, як складеться його життя далі, але він знає одне – наркотиків більше у його житті не буде. Прийняв Ісуса Христа в своє серце, покаявся. Покаявся в тому не за те, що я наркоман. Ні, що я жив без Бога, і мене це привело до вживання наркотиків. Свобода, вона в тому, що я знаю, завтра і післязавтра, і рік пройде, я не вколюсь. Оце є свобода. Я вільна людина від цього. Я можу спілкуватися, в мене є дуже багато друзів, і в мене немає собласна перед цим. Батьки залишили його на призволяще. У 14 років він дізнався, що таке героїн, і з того часу його життя пішло не так, як він мріяв. Він уже був готовий померти із наркотиком наодинці від шлункової кровотечі, та його врятували медики. І мої, це 16 років я почав употребляти тяжелі наркотики, героїн, опіум. Проупотреблял лет 20. Я был предоставлен сам себе. Я с 14 лет находился на улице. То есть мои родители разошлись, и мной некому было заниматься. Отравлял себя, искал удовольствие сам для себя. И ничего абсолютно в сердце не было, ничего не радовало. Даже если оставить все это, то чим я буду жити? Він не хотів відмовлятися від залежності, радше був готовий піти із життям. Захворів на ВІЛ. Він важко переборов себе. Його врятувало кохання та віра. Нині він батько 2 дітей, але не знає, що його чекає у майбутньому. Знає одне – наркотиків більше в його житті не буде. Я не хотів збавлятися від наркотика, я думав, я з ним умру. Тобто я готов був, я вже сказав своїй жені,
когда она сидела с ребенком, я сказал, чтобы они уходили, а я спокойно просто помру. Вот. И вокруг меня валялись и шприцы, и это была страшная картина. Но слава Богу, говорю, что, наверное, жена меня сильно любит, и она не оставила меня в тот момент. И дошла со мной, вот, придя вот к такому результату, то есть до конца. Уже год, как я ушел с программы заместительной терапии. И вот живу, слава Богу, и работаю. Дружусь. Замісна терапія, центр реабілітації, психологи та підтримка рідних. Кожен по-різному виходив з почуття ломки, відходив від бажання вколотися. Ті чоловіки кажуть, якби могли повернути час назад, ніколи б не наступили на ці граблі. Тому що я не мог знаходитися в своєму тілі навіть. Так мене з'їв наркотик. Це дуже жутко і дуже страшно. Я не мог ні лежати, ні сидіти, ні стояти, ні їсти, ні пити, ні о чому думати. То есть это непередаваемо жуткое состояние, поэтому и молодежи могу сказать, что лучше этого не знать и не пробовать. Усі троє чоловіків мають різні історії, але всі вони були наркоманами зі стажем. Нині з почуттям кайфу їх нічого не зв'язує. Вони знайшли у собі сили перебороти себе, маючи більше як 10 років стажу ширяння. Вони повірили, що зможуть, вони знайшли мотивацію, вони сильні. А ти?